трошки того, що відбувається зараз у світі. Для чого така складна архітектура? Я рекомендую подивитись. У мене все. Ні. А ні? Це не все? Ні. О, Боже. Скільки це буде коштувати? В принципі, на цьому все. Я вам дякую, що ви, якщо ви дослухали до кінця. Якщо що, ви знаєте, як нас знайти в інтернеті.